Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Цей день настав. Я записую відео про всі свої арабські аромати. Це найпопулярніший запит на моєму каналі. Ви дуже довго і наполегливо просили мене записати таке відео. І ось нарешті я зібралася з силами, тому що в мене трішечки, я можу трішечки шмигати носом, і в мене починає боліти горло. Ну, це щось починається, і поки воно не почалося в повній мірі, я вирішила все ж таки записати це відео. Тому, якщо ви чекали на нього, то ласкаво прошу до перегляду. А якщо ви не чекали, і якщо ви хейтите, а таких хейтерів немало на моєму каналі, якщо ви хейтите арабські парфуми, то це відео не для вас. Отже, друзі, зібралось тут в мене чимало арабських ароматів, і, по правді сказати, з двома повноцінними флаконами я вже розпрощалася. Я розповідала про них в якихось добірках або у влогах. От, але тут їх сьогодні не буде. Тут будуть лише повноцінні флакони, які залишилися на моїй полиці. Не знаю, як буде складатися наша дружба з ними надалі, але поки що ось так. От. І в мене чимало відео про арабські аромати, навіть окремі є, але там я показувала все ж таки, не показувала, а розповідала, точніше, про аромати, які в мене є там від лавантах або там в пробниках. От. Якщо я не забуду, я залишу посилання в інфобоксі. А якщо я забуду, то ви можете завжди це знайти на моєму каналі. Ці відео, вони останнім часом виходили, тому що саме останнім часом, а навіть, точніше сказати, в цьому році якось я для себе відкрила арабську парфумерію, тому що ще от декілька років назад сказати мені, що в мене буде тут більше десятка арабських ароматів, я би ніколи не повірила. Колись, до 2023-го, в мене на полиці було лише три арабські парфуми. І сказати, що прям я була там в захваті, я не можу. Я була впевнена, що я нічого собі не буду купувати. Вони мене взагалі не цікавили. Вони мені здавалися, ну, дішманські, якісь отакі от. Таке було в мене до них відношення. Я не знаю, що трапилось, або я так сильно занурилася в цю тему, чомусь мені дуже стало цікаво, або справді деякі арабські бренди просто на голову виросли. Це відчувається, знаєте, коли я беру до рук флакончик, а особливо, коли я наношу аромат на себе, я думаю, як ви це зробили в декілька разів дешевше, ніж європейці. Да? Одним словом, друзі, давайте розпочнімо. Буду намагатися якось поділитися своїми враженнями про той чи інший аромат. І якщо у вас є ваші улюблені арабські парфуми, я з задоволенням почитаю, які саме аромати ви любите, тому запрошую вас в коментарі одразу. І розпочну я з того парфуму, який, можливо, ви не очікували тут побачити. Але я його все ж таки включу, тому що це арабський аромат. Найдорожчий арабський аромат в моїй колекції. Це восьмий опус від Amouage. Ось такий от флакончик, який мені подарувала Наталя, моя парфумерна подруга. Подарувала вона мені цей аромат ще влітку. Тут, до речі, так і написано. Made in Oman. Скоріше за все, це тестер, я так думаю. Він без кришки, без короба, бачите. Але ви знаєте, навіть без кришки я чудово відчуваю цей парфум. Це, напевно, не те, щоб один, а найсійкіший аромат, який взагалі я тільки знаю. Це просто, ну, надзвичайна проекція, шлейф, стійкість. Ну, це аромат на великого любителя, скажу вам так. У нас з ним все складно. Я не знаю, як далі будуть складатися наші з ним стосунки, але поки що мені дуже складно з цим ароматом.
А, до речі, на рахунок шлейфовості. Я цей парфум наносила на свого чоловіка просто один пшик на зап'ясток. В нас маленька кімната, і буквально за лічені хвилини цей аромат наповнив всю кімнату. Моєму чоловіку було з цим парфумом дуже важко. Ну, він мега шлейфовий. І ви знаєте, десь годинки через дві. А він не те, щоб затихає, а він стає більш носибельнішим, так би мовити, особисто для мене, більш приємнішим. Це аромат про білі квіти, про пишні, великі білі квіти. Хоча тут, якщо я не помиляюсь, заявлений апельсиновий цвіт, а це маленький білий квіт, і ще якісь білі маленькі квіточки, я точно не пам'ятаю. Але от в мене асоціація, що це великий пишний букет з білих квітів, який посаджений на таку амброву сіру, сіра амбра, на смолисту амброву базу. Тут багато смол, і смоли тут гіркі, олібанум і таке сухе дерево. Все це дуже насичено, дуже гірко, дуже стійко і дуже шлейфово. Я не є прихильником білих квітів в парфумерії, вони тут дуже наполегливі, просто аж занадто. І ось ці смоли, ні, без натяку на солодкість, а саме гіркота, сухість, ось така от смолянистість з дерев. От коли ялинку ви ламаєте, гілячку, і там така от смола, от саме ялинкова. Тут не ялинкова смола, але от якась така дерев'яна смола, розумієте, з якихось дерев. Я не знаю, на яких ще деревах є така смолянистість, можливо, на якихось хвойних. Ну тут ут, здається, заявлений, або агарове дерево, от можливо, воно виділяє якусь таку от речовину, я не знаю. У мене таке от враження. Це занадто. Це просто занадто. І я хочу розносити цей аромат. Я носила його вже двічі, і обидва рази мені з ним було катастрофічно важко. Ні в якому разі от сюди десь близько до носа не наносити. Тому що, як я вже сказала, знаєте, коли говорять один пшик і досить, я думала завжди, ну що там від одного пшика ти почуєш? Ну от це воно, друзі. Це просто, ну, дуже моща, але мені з ним важко. Тому не знаю, як будуть далі складатися наші з ним відносини. Спробую поносити там в якісь інші погодні умови. Але, як я вже сказала, через 2 години мені навіть це починає подобатися. А от перших оцих 2 години, оця вся какофонія, просто ця моща, ці білі квіти, які тебе просто збивають, і ти падаєш на сухе дерево. Ну, це дуже, дуже важко. Наступний аромат, який з'явився в мене першим, мені так здається, якщо я не помиляюсь, найперший парфум арабський, який з'явився на моїй парфумерній полиці, це Armaf Club de Nuit Intense. У мене ця белембалка, ця медалька просто відліпилася. Вона, до речі, була приліплена на двосторонній скотч. Вона відліпилася разом з фарбою, шматочком фарби. Ну, це не важливо. Ось такий от, бачите, флакончик. Я купила його всліпу, якщо я не помиляюся, років 5, напевно, 4-5 років назад, отак от десь. В той час я познайомилася з ароматом від Тома Форда Нуар де Нуар. Він мені дуже сподобався. І коли я дізналася, що всі практично говорять про те, що ось це клон на Нуар де Нуар, я одразу його купила. Його ціна від 900 до 1200 гривень. Це його, ну, нормальна ціна. Зараз, можливо, там до півтора доходить. Тут, до речі, об'єм 105 мілілітрів. І цей аромат справді дуже-дуже схожий на Tom Ford. Тут настільки щільно ця кришечка тримається, що треба прямо силу прикласти, щоб її зняти. Це троянда, безумовно. Готична, бордова, темна, така холодна. І пачулі. Пачулі тут такі з натяком, ніби як на підвальність, але все ж таки я би не назвала їх підвальними. Я не люблю підвальні пачулі, такі якісь сирні, сирі, не дуже. Вони сирі, але вони якісь такі лісові, пишні, дуже зелені.
на якійсь такій лісовій темній галявині, а в місячному сяєві там видніються ці пачулі. Такі вони темні, прохолодні, такі з такою якоюсь лісовою атмосферою. Аромат сам по собі холодний, готичний, пачульний, дуже шлейфовий, сікий так само, дуже красивий. Ну, не те, щоб статусний, але він вимагає ніби як якогось настрою, вимагає образу, так би мовити. Да? Ну, мені важко уявити, от просто щодня ним поливатись. Власне, так само, як Нуар де Нуар від Тома Форда, такий статусний парфум, цей не уступає йому в цих характеристиках. Тобто непростий аромат, але дуже-дуже красивий. Троянда, пачулі. Подобається мені, хоча ношу я його не так часто, але він мені подобається. Наступний аромат, який з'явився в мене другим. Да. Тут не буде все в хронологічному порядку. Я тільки спершу покажу ті аромати, які я от пам'ятаю, да, як вони в мене з'являлись, по якій от градації. Келсі Бервін Альмацона. Колись про цей аромат розповіла Оля з Гамбурга, і тоді наробив хайпу цей аромат. Ну як, трошки ажіотажу серед парфумерного Ютубу. Багато хто його купив, і я в тому числі купила, і мало хто ним був розчарований. В мене з цим ароматом складні відносини. В мене то від кохання до ненависті, то навпаки. Отак от у нас з ним такі, знаєте, гойдалки трішечки відбуваються. Насправді аромат красивий. Про вишню і деревину. Хтось тут чує вишню, хтось не чує вишню. Я тут дуже яскраво чую вишню. Солодкий такий цукровий прямо ут, знаєте, ніби як оце агарове дерево спилене, посипане цукром. Цей аромат схожий на рекбу від Латафи. Класичну знамениту рекбу. В мене її немає, але моя глядачка, моя підписниця Ксенія, якщо я не помиляюся, висилала мені відлевант Рагби, великий він у мене є. Аромат бюджетний, але я не хотіла витрачати навіть тих 500 гривень. Ну, для чого, якщо аромат буде мені безтолковий, скажімо так. І от завдяки моїй підписниці я з ним познайомилась з Рагбою і зрозуміла, що правильно я зробила, що я його не купила. Тому що він мені дуже сильно нагадує цей Альмадзона, але для мене особисто Альмадзона кращий. Рагба тихіша, деревно-солодкувата, я не чую в ній вишню. Знову ж таки, тут носи у всіх різні, і ніби як думки розділилися. Хтось навпаки в рагбі відчуває кальянну вишню і так далі. Я такого не відчуваю. Я відчуваю просто солодку деревину. Тут більше граней, як на мініс. Я хотіла з цим ароматом декілька разів навіть прощатися, але я його все ж таки залишаю на своїй парфумерній полиці. Влітку, от на початку цього літа, я його декілька разів носила. До речі, якраз тоді, коли приїхала до мене той від Левант Рагби, я зрозуміла, що така корова потрібна самому. Гарний аромат. Тим паче за ті гроші, я вже не пам'ятаю, 750, здається, гривень я за нього платила. Тут, напевно, так само 100 мілілітрів об'єм. Я зараз не бачу. Да, 100 мілілітрів. Ось такий от флакончик, як бачите, зносила його. Я, здається, з кимось ділилась цим парфумом, але, в принципі, я і сама його багато носила і буду носити. Можливо, не так часто, але він красивий. На рахунок стійкості, ну, годинки, напевно, 3-4. Я вам повинна сказати, що переважно всі араби, всі арабські, майже, переважна більшість, у них стійкість 3-4 години. От так от, така прям от відчутні такі шлейф і так далі, де потім все. А багато хто жаліється на проекцію арабських парфумів, але мені достатньо. Я, в принципі, задоволена. Це нормальна стійкість, мене це абсолютно влаштовує. І я вам точно скажу, що арабські аромати люблять постояти. Постояти прям так довгенько. Місяць, може й більше. Коли ви отримуєте арабський парфум, якийсь от ви купили, і ви його там нюхаєте і так далі, і у вас складається якесь враження, не поспішайте з ним. Дайте аромату постояти, неважливо, яке у вас там враження склалось, підійдіть до нього
згодом. І ви побачите, що він набрав сили. Це я можу сказати практично про всі свої арабські парфуми. Особливо ті, що в мене вже роками, як ось цей, наприклад. Він набрав сили. Він зараз набагато... От літку я носила, він набагато стійкіший, хоча влітку, навпаки, аромати дуже швидко злітають. Він гарно себе показав, хоча на початку, я пам'ятаю, коли його тільки купили, він мені здався дуже слабкою такою проекцією. Їдемо далі. Ще один аромат, який був куплений до мого такого суперзахоплення арабами, це Raindrops від Ajmal. Я не пам'ятаю, місяця мені хтось подарував цей парфум. Мені подарували цей аромат, я його не купувала, да? Мені подарувала його підписниця. Казали про те, що аромат схожий на Coco Mademoiselle і декому. Я навіть знаю блогерів набагато нанюханіших, скажімо так, ніж я, яким подобається більше ось цей аромат, аніж Coco Mademoiselle. Я дівчинка Шанель, мені подобається Шанель, і для мене Coco Mademoiselle це єдиний і неповторний. Да? Але ну, треба визнати, що цей Raindrops реально схожий на Mademoiselle. Красивий. Пачульний. Він, ну, як сказати, Мадмуазель, вона більш витонченіша. Вона, ну, вона Шанель, розумію. Не знаю, можливо, в мене таке прив'язане відношення до цих парфумів, але ну, він справді красивий. От, дівчата, кому подобається Coco Mademoiselle і вам дорого, я вам прям раджу спробувати навіть всліпу купити Raindrops. Я впевнена, що ви не розчаруєтесь. Ну, він дуже схожий. В одному вайбі, відсотків на 80 прямо точно. Це вже там якісь нюанси, там, знаєте, це вже я буду там і то в шлейфі. Я впевнена, що я ніколи в житті не скажу, де Coco Mademoiselle, а де Raindrops, або де там ще якась клонна Mademoiselle, да? Просто от вдихаючи, роблячи паралельні за тест, я, звичайно, бачу якісь тонкощі. А так, супер схожий, дуже красивий, шикарні пачулі тут. Дзвінкий, ну, Coco Mademoiselle набагато дешевше, красивий. Так, далі йдемо, поки я ще пам'ятаю, що за чим. Це у нас Мадіна від Аль-Харамайн. Ось така Мадіна. Цей аромат я вже купила в цьому році, тобто все. З цього аромату, можна сказати, почалося таке от, така цікавість. І то, цей парфум дуже давно висів в мене в такому лінивому вішлісті на мейкапі, ще до війни. Щось десь я, значить, побачила, чи почула, чи прочитала про нього. Я не пам'ятаю, чому я його поставила значок сповістити мене, коли він там з'явиться. Да? Не пам'ятаю. Але чомусь я це зробила. Да? І побачила на мейкапі, що він з'явився за... Прошу пробачення. За недорого. Я не пам'ятаю, за скільки. Можливо, там гривень 600. Це 50 мл. Да? Тут, до речі, ніякої наліпки, взагалі нічого немає. Не дивіться. Я його купила. І він мені дуже сподобався. Це троянди. Такі холодні, солодкуваті. В одному вайбі з такими мускусними мунталівськими трояндами, але не удовими, ви поняли. Тут немає уда. Ну, можливо, десь там є, але я його не відчуваю. Тут ніякого уда. Це троянди, солодкуваті троянди. Тут багато повітря. Ну, якийсь монталь він мені нагадує. Я не знаю, який. Я там не дуже знавець в тих монталях. Багато хто з вас, я знаю, купив цей парфум після мого відео, після мого такого захоплення ним, відвертого, да? І багато хто написав, що він абсолютно не стійкий, але я казала, що я не погоджуюсь, він дуже стійкий, але він не шлейфовий, аж такий. Ну, тобто, спочатку, от як я вже казала, буквально, коли його купила, ми його прям запоєм носили, і я і мій чоловік, ми його багато зносили. І шлейфу я від нього не відчувала взагалі. Зараз, пройшло от вже півроку, можливо більше, він набрав силу. Набрав силу, і я відчуваю його більш інтенсивніше, навіть з короба, звідси з пульвика. З коробка він навіть не пахне.
дуже красиві троянди, ніжні, жіночні, витончені. Це не грубі троянди, не удові, не аж такі мускусні, хоча тут є мускус. Красивий аромат, якщо вам взагалі подобаються там монталівські троянди, які зараз так само здорожчали, то варто звернути свою увагу на ось цю мадіну. Він стійкий, але він має дуже такий слабкий шлейф, тому це потрібно враховувати. Але від себе от бути відчувати. Ось така от мадіна. Так, їдемо далі. Далі я познайомилася з деякими ароматами, купила собі від Леванти. Багатенько відео, я вже казала, в мене є і не одне. І там мені сподобались два аромати, я їх одразу купила. Перший це Латафа Ана Аб'єнт Лезе. Ось така Латафа. Небагато, як ви бачите, я зносила, але це просто шикарний шкіряний аромат. Це аромат в одному направленні з ірландською шкірою від Мемо, хто знає. Це така зелена шкіра. Але тут в мене ніби як заміс такий, знаєте, Омбре Леза від Том Форд і Іріш Леза від Мемо. Переважає ірландська шкіра 70%, а 30% все ж таки Омбре Леза. От якийсь такий заміс дуже гарний, дуже. Якщо вам подобається ірландська шкіра, я впевнена, що вам цей аромат так само сподобається. Ну, він прямо дуже схожий. Цей парфум дуже стійкий і шлейфовий. Ну, до 6 годин, я думаю, він буде сидіти. Зараз він, ну, знову ж таки, пройшло вже півроку, він ще більше сили набрав, але він і з самого початку був досить такий активний, да, такий гучний, шлейфовий і так далі. Дуже гарний аромат, шкіряний, зелена шкіра. Солодкувата. От малинку я тут відчуваю, ту таку фордівську, знаєте, дуже красивий, бюджетніший парфум. Тут 60, здається, мілілітрів. Ну, якийсь такий дивний тут міліметраж. І тут так, цей флакончик, бачите, скільки скла вони сюди наліпили. Красивий. Обожнюю цю шкіру. Наступний, який я купила тоді, це був Midnight Oud. Здається, Аль-Арзафаран називається бренд. Ось так от виглядає. Midnight Oud. Коли я вдохнула цей аромат, я зрозуміла, що це абсолютніший, чистіший клон Interlude Man від Amouage. Це дим. А зараз він такий солодкий зробився. Він на початку був зовсім не солодкий, а такий прямо дим, ну от Interlude. Зараз додавалися, ой, це так приємно, солодкий дим, якісь спеції. До речі, Оля Ольфатіва тут одразу вичленила спеції. Я подумала, що вона вгадає Interlude Man, або скаже, що він димний, але коли ви висилала цей аромат їй на сліпий затест, вона сказала, що це спеції, це солодкі спеції. Але тут є от ніби як... Тут з'явлено орігано, здається, але я не відчуваю, як так. Орігано – це дуже активна така приправа. Я люблю додавати орігано тільки до картоплі там печеної або до помідорки. Не кругом я додаю, тому що спеція дуже активна, така запашна. Я її тут, я просто відчуваю якусь таку зелень, знаєте. Але сам по собі аромат про солодкий дим. Чи, можливо, дим з солодкими спеціями. Якось так. Дуже стійкий, шлейфовий, прям як Interlude Man. Ну, звичайно, Midnight Oud його не переплюне. Але, ну, красивий аромат. Красивий за 1000 гривень. Просто знахідка, я вважаю. Особливо, якщо вам подобається Interlude Man. Досить приємний флакончик. Тут, до речі, корби, оці кришечки, вони можуть відрізнятися. Або ось така, от, як в мене, або в вигляді корони. Може бути кришечка, це і то оригінал, я не знаю, чому у них різні кришки. Ну, одним словом, ось такий от Midnight Oud, шикарний, димний, спеціовий аромат на тему Interlude Man, просто обожнюю. Так, далі. Що було далі? А далі був
Здається, ну, неважливо. Давайте покажу Кісміт Ангел від Альхамбра. Да. Альхамбра. Альхамбра – це дочірня компанія Латафа. Це все і є Латафа, просто там різні дочірні компанії має Латафа. Я просто хотіла показати вам цю шикарну коробку. Ну, понятно, що тут злизали все з Кіліана, да? Долі ангелів. Це дюб на долю ангелів від Альхамбра. Є ще дюб на долю ангела від Латафа, який називається Хамра, щось там, я не пам'ятаю. Ну, там такий флакончик прямо один в один. Дуже схожий. Не один в один, а дуже схожий на Кіліан. Такий рифльоний, таке скло чи там пластик, не знаю. Я з тим ароматом не знайома. А ось цей Кісміт Ангел просто дуже зайшов в моїй сім'ї. Ось це от ми зносили місяця, напевно, за 4. Коли він тільки до мене прийшов, в мене, до речі, розпаковка цього аромату на каналі. Фініки, я сказала, фініки. І якась легка така алкогольність. І шоколад я тут відчуваю. В шлейфі. От згодом, да, коли почала в цей аромат носити мій чоловік, моя донька, в шлейфі я почала відчувати чорну таку вишню або якусь вишню в шоколаді. Це дуже гарно, це дуже гарно. Шлейф просто, ну бомба. Розумієте? Я на собі отак, коли носила, коли його отримала, на себе нанесла, так нюхаю, думаю, ну такий трошки дешевенький, знаєте, так на собі. А коли я цей аромат відчуваю в шлейфі зі своїх рідних, я просто, ну, я в захваті. Дуже гарний. Аромат дуже стійкий. До речі, він може сидіти годин 8. Шлейфити він буде недовго. Шлейфити він буде, можливо, там годину-дві. Сидіти він буде довго. І дуже-дуже красивий. Схожий, ну, я б сказала, відсотків на 60, напевно, на Кіліана. На долю ангелів. Але сам по собі цей аромат так само дуже красивий. Чорний шоколад, чорна така темна вишня, якийсь легкий алкогольний відтінок тут є. Фініки. Красота. Деякі аромати зберігаю в коробках, я, тому що в мене вже місця не вистачає в комоді. Ось такий от красивий аромат. Ну і далі я купляла собі дюпи на лінійку Tom Ford'а, ось цю от приватну, здається, да? Знову ж таки, Альхамбра Bright Peach. Це персик. Дуже щільно сидять, і ти не хвилюєшся, да, що аромат якось вилетить. Коли я спробувала цей парфум, я купувала від Levant. І Кісміт Ангел я купувала від Levant. Я переважно більшість цих ароматів купувала через від Levant. Тобто я раджу спочатку пробувати ці парфуми. Тому що, ну, це арабська парфумерія і краще спробувати. От. Потім я робила помилки і купувала аромати всліпу. І далі про них я так само розповім. І, напевно, дарма. Що стосується цього персика? Ну, це шикарно. Коли я його тільки понюхала, я одразу зрозуміла, що він мені надо. Це дуже схоже на Тома Форда. Тома Форда я погано ніби як пам'ятаю. Пам'ятаю, що він мені дуже сподобався. Там був саме гіркий персик з алкоголем. Дуже був відчутний цей алкоголь. І не давав цьому персику зробитися якимось таким аж занадто солодко-сиропним. І в цьому парфумі я так само відчуваю деяку алкогольність. Ну, я не знаю, алкогольність це чи не алкогольність, але я відчуваю гірчинку. Розумію, гірчинку. Таку, як в тому Форді я відчувала. Це дуже красиво. Ніби як розчавлена кісточка персика, знаєте? От така якась є дуже характерна така гірчинка. Це соковитий, можливо, консервований персик. Або, можливо, це сік персиковий. Я не люблю персиковий сік, взагалі ненавиджу. Але пахне от щось подібне. Це просто мега шлейф. Дуже схоже і дуже хорошо. Зроблено просто браво за такі гроші, там до 1000 гривень. Зараз ці аромати зняті, на жаль, і купити їх все важче і важче, але десь там ще на Амазоні, можливо, можна знайти. Конкретно це я купувала на Мальві.
Зараз вже на Мальві немає, але, ну, хто шукає, той, можливо, знайде. Я радила купувати ці аромати навіть всліпу. Якщо ви нюхали персик Тома Форда і вам він подобається, то це безпрограшний варіант. За дешево, просто шикарні технічні характеристики, все прекрасно в цьому ароматі, зроблений на совість. Дуже мені подобається. Я щаслива, що я купила його. Одним словом, довольна, що я його купила, і шкодую, що я раніше не дізналась про цю лінійку, так би я, напевно, скупила всі аромати з цієї лінійки, тому що три, які в мене є, вони просто шикарні, і вони мені дуже подобаються. Наступний – це троянда. Я довго думала, потрібна вона мені чи ні. Роса Петалс, і це клон на Роса Прік від Тома Форда. Знову ж таки, все дуже-дуже красиво. Коли я цей аромат пробувала через від Левант, він мені здався дуже тихим. Дуже красивим, але тихим, з такими слабкими технічними характеристиками. І я думала, навряд чи мені він потрібен. Я прошу пробачення, трішки мене тут відволікають. Одним словом, хто підписаний на мене, дивиться всі мої відео, то ви пам'ятаєте, можливо, ці такі мої сумніви, купувати мені цей аромат чи не купувати. Я взагалі обожнюю троянди. Цей аромат навіть нанесу. Я його носила буквально два рази. Сказати про його... О, який він гарний. Це сказати про його технічні характеристики в повній мірі я навряд чи зможу, тому що ну, носила я його небагато, хоча він мені дуже подобається, і я дуже задоволена, що я все ж таки вирішила його купити, поставити собі на полицю. Вже зараз і він зник з, ну, всі аромати, як я вже сказала, з цієї лінійки зникли просто з парфумерних магазинів, тому що, ну, зняті. Це троянда з куркумою. Така суха куркума. Це дуже цікаво. Він справді схожий на Тома Форда. А в цей вже, я скажу, там відсотків на 80 схоже. Отак я скажу. Якщо персик там, ну, буквально 95 попадання, да, то ось цей. І це все я кажу по своїм спогадам. Я пам'ятаю, що я ці аромати Тома Форда, я їх тестувала в магазині, вони мене вразили. Я рознюхувала їх на шкірі, наносила на себе, рознюхувала. І отак по пам'яті згадую, що у Тома Форда дуже яскрава куркума на старті, такі спеції такі на старті. Тут аж таких спецій, якихось я не можу вичленити, я тут добре відчуваю цю суху таку куркуму. І троянда. Троянда дуже гарна, суха. Вона ніби як не підв'явша, а засушена. От така, таке враження, що зірвана така троянда квітка. І вона висушена як, ну, як кебана, не знаю. От так от воно мені відчувається. Дуже гарно. Про технічні характеристики поки що говорити рано. Я не буду говорити, тому що я... Не знаю. Носила двічі і, в принципі, мене влаштовувало. Там години три я відчувала себе і мені цього, в принципі, достатньо. Тому, тому так. Класний аромат і дуже рада, що вхопила. Ну і ще один з цієї лінійки, який я замовляла на Амазоні і чекала його дуже довго, десь півтора місяці. Це Toscano Leza. Як ви розумієте, це у нас вже клон на тосканську шкіру Тома Форда. Цей флакончик мені дуже подобається. Незважаючи на те, що він трішки тут криво приліплений, ви бачите. Ну, люди, у яких є Том Форд, так само жаліються, що там флакони і пакування зроблено не на $250. Цей аромат я ще взагалі не носила. Я нещодавно його отримала. Ну, можливо, місяць назад в мене є розпаковка. Я його носила з від Леванта зато, тому що я цей парфум купила так само після затесту, я його не купувала всліпу. Мені подобається тосканська шкіра від Тома Форда, я була впевнена, що мені і цей сподобається, але він потрапив до мене до рук від Левант, ну я собі його купила, тому
була впевнена, що мені якби надо і зайде. Шикарна малинова шкіра. Ну, хто знає тосканську шкіру, знаєте, раніше мені здавалося, що це настільки груба шкіра, що я ніколи в житті таке не зможу носити, що це просто, ну, суто чоловічий парфум. Зараз я абсолютно так не думаю. Це дуже красива, солодка шкіра, дуже приємна, ну, 100% унісекс. Дуже гарна. І оця малина, вона просто мене з розуму зводить. Оця фірмова така фордівська малина, вона тут мені відчувається. Красивий аромат. Знову ж таки, стійкість 4 десь годинки, 4-5, отак от буде. Не носила його, але, як я вже казала, носила його від Леванта. І мене, в принципі, все влаштовувало. Краса. Довольно щаслива. Так, далі. Аромат від бренду Fragrance World, ось такий, називається він Maison Eau de Parfum Barakat Satin Oud. Ну, це у нас клон на Oud Satin Mood від Франциса Кюркджана. Я не дуже якось до цього бренду так, ну, скептично, скажімо так, дивлюся на цей Fragrance World. Я, наприклад, на Латафу дивлюся з більшою зацікавленістю, скажімо так, на ту саму Альхамбру. А от цей Fragrance World, якось він мене трішечки, ну, не знаю. Але коли я купила цей аромат, блін, який же він крутий, за 800 десь гривень ви отримуєте просто шикарний клон на Oud Satin Mood. Це солодка троянда. І все. Ну, тут дуже багато солодких різних нот, які мені важко ідентифікувати якось. Просто от солодкість, якісь, можливо, фрукти чи цукерки, щось таке всяке, всяке різне солодке і троянда. І така вона гарна. І тут от, ну, де його тут знайти? Так само, до речі, у Кюркджана там от зовсім не той от, який є удом. Ну, тобто уд – це такий, дуже така груба нота, деревна, з таким трішки какашечним моментом. Тут такого взагалі немає. Тут, якщо десь там проскакує якась там солодка, змащена, я не знаю, якимось карамелью, якась там доска дерев'яна, да? То це ж це от все, що можна почути в цьому ароматі. Дуже гарний, дуже шлейфовий, дуже красивий. Заповняє собою просто все. Якщо зранку мій чоловік обирає ось цей парфум, зараз він стоїть на комоді, так от зверху, все, потім ти його нічим не переб'єш. Це потрібно, щоб минуло годинки дві з того моменту, як він пішов, да? Тоді може щось наносити, щось може переб'є його. А так він просто настільки шлейфовий, знову ж таки, заповняє не те, що всю кімнату, а весь будинок. Дуже красивий аромат. Я радила би купувати цей парфум всім, хто любить Oud Satin Mood від Франциса Кюркджана. Впевнена, що вам сподобається і цей. Там ще є клон на Grand Soir. Я думаю. Надо мені чи не надо. Все, більше там, ну там ще на Бакару закос, мені взагалі не цікаво. А кому цікаво, ну придивіться, да, придивіться, тому що відгуків, коли я купувала, відгуків не було взагалі, там практично, можливо, один. Я купила цей аромат всліпу, тут я не прогадала. Шикарний аромат, за недорого, просто насолоджуюсь ним. Далі. Аромат від Just Jack. Кришку тут уже Марла розтрощила, тому він буде без кришки. Just Jack Italian Leza. Купувала цей аромат на Нутіно, він там був розпакований, здається. Буквально 1 мл не вистачало. Цей аромат вже я поносила, чоловік мій носить. Коли я, до речі, просто так бризнула йому на руку цей аромат і сказала, як ти думаєш, дороге чи дешеве, ну, не показуючи флакон, він сказав, що йому пахне новим салоном автомобіля шкіряним. Так говорять парфманьяки. Зазвичай так говорять люди, які ну, нюхають аромати, да, там розбираються трішки в ароматах, у них така от асоціація, ми можемо часто це чути.
І це коли мені сказав мій чоловік, я сказала, Боже, ти прям в десятку попав, тому що він справді так і пахне. Це шкіра, закос на тосканську шкіру від Тома Форда, ну от щось подібне з цією Альхамброю. Да? От вони подібні між собою. Це я купила і дуже довго чекала. Цей побачила розпакований за дешево і вирішила візьму. Дуже класний аромат, малинова шкіра, ну, все як у Тома Форда, в нього ніякої немає хімозності. Просто настільки вдалий клон за копійки. Шикарний аромат. Пахне дорогим шкіряним салоном новим автомобіля. Малиновою цією шкірою. Краса, просто краса. Дуже рада, що я його схопила. І вже на цих емоціях я вирішила купити ще один аромат від цього бренду Just Jack. Це у нас Lady Noir. Купила я вже сотку ось таку, і флакончик одразу такий от подертий приїхав. Ну, тут не вгадаєш, коли замовляєш аромат, що тебе очікує. Ну, таке буває у арабів. Цей аромат мені не сподобався. Я пошкодувала, що я купила його всліпу. Я, можливо, десь ні, не чую, наносила. Ні. Я купила цей аромат, тому що багато хто казав про те, що це клон на нуар від Тома Форда. Просто нуар, такий чорний флакончик з такою золотою рифленою кришкою. Це спиртяка спочатку, якась, ну, взагалі непонятно що. Ну, тобто, ось ці два аромати, це просто небо і земля. Ось цей Just Jack, тут ніякої хімозі, ніякого спирту, нічого. Просто шикарний аромат від початку і до кінця. Одразу стартує дуже приємною малиновою шкірою. Це незрозуміло що. Спочатку спиртяка, далі якісь такі гострі спеції, вимучені, знову ж таки, можливо, навіть в горілці якісь. Таке от щось, ну, дуже дивне і мені неприємне. Я дуже розчарована цим ароматом, не знаю, що з ним робити, куди його дівати. Тому, як я вже казала, бажано не купувати ці аромати всліпу, незважаючи на те, що вони досить бюджетні. Ну, от, наприклад, мені цей не сподобався, а відгуки на нього... 90% відгуків там просто вау, всі там пищать, що дуже класний, там прям такий клон дуже вдалий. Ну, я так не скажу. Мені він взагалі не схожий з Томом Фордом, абсолютно не схожий. Намагалися щось тут, якісь спеції. Він мені кислить, ніби спеції вимочені в горілці, як я казала, можливо, в якомусь розсолі. Ну, отаке щось. Я поки що не знаю. Це невдала покупка всліпу. І ще два аромати, які я купила всліпу. Один просто вау. А, я навіть не знаю, як цей бренд називається, тому що флакона два, а написи тут різні. Ну, я пропишу, як завжди. Дахаб Саафі. Оде парфан. Ось такий от флакончик золотий, красивий. Аромат. Дуже насичений. Це, я казала в якомусь відео, це суміш Roses Musk від Монталь. Не Roses Musk, прошу пробачення, а Intense Cafe. Intense Cafe від Монталь і Roses Vanilla від Мансера. Оці два аромати залялись в цей бідончик такий золотий і отримали ми ось цей от Дахаб Саафі. Троянди, мускуси, натяки на удить, типу, знаєте, такі от монталівські. Дуже насичений, просто, ну, бомба аромат. Якщо вам подобається Intense Cafe, якщо вам подобається Roses Vanilla, ну, можливо, дорого для вас. До 600 гривень на ноті, ну, пожалуйста. $20 і 100 мілілітровий ось такий баняк. Шикарного аромату, просто він... Він монотонний, нема там якогось там розкриття, да, тут, ну, переважно всі так, вони лінійно, досить лінійно звучать, переважна більшість цих ароматів, але дуже красиво, дуже насичено, шлейфово, голосно, ну, ну, краса, мені подобається. Мені, до речі, не подобається Intense Cafe, ну, не до такої
Я би не купила собі за повну ціну інтенс-кафе. Та й не за повну. Я би просто його не купила. Розумієте? Подарувала би, можливо, би і носила. То саме стосується Мансерарос з ваніла. От это. А цей купила за 600 гривень. Ношу і прям довольна. Розумієте? От мені дуже подобається. Можливо, мені не подобаються ці аромати по окремості Монталі Мансера. Але коли їх замішали і зробили ось такий от чудовий парфум, мені дуже навіть сподобалось. Ношу і раджу всім, кому подобається Інтенс Кафе. І от ця Мансера Роза Сваніла дуже приємний, насичений, глибокий такий красивий аромат. І останній на сьогодні, так? Здається, так. А, от тут була назва Дахаб Сафі, а тут уже у нас назва Хасаб Аль-Ут. Так само купила на Нутіно, тому що сподобався мені цей попередній. Там ще чорний є, не знаю, буду думати, треба чи не треба. Відгуки на нього вже не такі позитивні, як на ось цей. На ось цей там просто всім дуже він зайшов. То тут казали, що не для всіх, там або воняє і все таке. Він стартує стоматологію. Жахливий просто старт. Я ненавиджу ось ці от стоматологічні моменти в парфумерії. Він такий чуть хімозненький, чуть стоматологічний. Ну, такий дуже в нього неприємний старт в цього аромату. І якщо судити по старту, то можна одразу викидати цей флакончик або пшикати на вікна і мити вікна ним. Тобто він такий от хімічний якийсь. От це він. І ось цей аромат з усіх. Ті, які хімозять. Розумієте? Не всі араби хімозні, там спиртові і так далі. Лише два з цієї добірки. Я не буду чекати зараз 10-15 хвилин. І аромат розкривається з чорним перцем. Солодкуватим, сухим. Така суха деревина, чорний перець. Він мені одразу нагадав в базі, ну, якщо це база, там через десь 15 хвилин, а Black Pepper від Comme des Garçons, обожнюваний мною аромат. Обожнюю просто той чорний перець, посаджений на солодкі боби тонка. Шикарний, справжній, мелений чорний перець. Отут такий самий, ну, схожий, не такий самий, схожий. Але 10-15 хвилин непонятної хімозіни, такої атомної атаки, хімічної атаки, точніше, треба пережити. От зараз ще ні. От просто стоматологія, це якийсь жах, якась вонь, непонятно що. І я розумію тих людей, які, напевно, отримали цей аромат, нанесли його на шкіру і одразу накатали негативний відгук, що це стоматологія, так воно і є. Але 10-15 хвилин. Я не дуже люблю оці 10-15 хвилин. Старт пережити. Оці бубни, танці з бубнами, це завжди напряжно. Ну, але, блін, реально класний чорний перець в ньому, як би в базі. Ну, реально приємний. Годинки 4 він сидить і звучить ось цим чорним таким приємним сухим перцем, ледь солодкуватим. Тому не знаю. Ну, далі стоматологія. Ну, я не буду чекати 10 хвилин. Те саме. Просто от сказала, як є. Все, друзі. На цьому все. Не знаю свої подальші плани на рахунок арабської парфумерії. Можливо, щось буду купувати. В мене є запити, в мене є такий своєрідний вішліст тих ароматів, які би я ще хотіла спробувати від Латафа так точно. Наприклад, ось цей кінь такий чорний матовий флакон. Просто дуже він мене цікавить. Але це ніби як клон на Black Afghan. Дим, там коноплі і так далі. Я боюсь, щоб він не був мені схожий на ось цей. Ну, це не важливо, це не важливо. Просто в мене є деякі плани на арабську парфумерію, яку я би хотіла або купити, або спочатку купити від Леванти. Я вам раджу. І, до речі, якщо вас щось зацікавило з цих ароматів, які я сьогодні показала, я можу поділитися. В мене я можу розпити, та, ну, поділитися просто свого флакона, якщо вам цікаво. Пишіть в Телеграм, пишіть на почту. Обов'язково з вами поділюсь. Раджу так робити, тому що всліпу, ну, це все ж таки така собі лотерея. Але, ну,
Куди ж нам без оцих емоцій, да, для любителів парфумерії? Нам дуже подобаються ці емоції від очікування сліпої покупки. Одним словом, друзі, дякую за увагу. Дякую, що ви подивились це відео до кінця. Я бачу, що я на 50 хвилин тут налялякала. Сподіваюсь, вам було корисно це відео. І ви напишете свій відгук в коментарях і напишете той арабський аромат, який відкрили для себе ви, або який от подобається особисто вам. Я дякую вам ще раз, що подивились це відео до кінця. Бережіть себе і всім па-па!